Всіх вітаю. Сьогодні в нас 15 жовтня 2023 року. Сьогодні буду проводити збір ось такої дуже гарної грушки пізньо-осіннього або ранньо-зимового терміну споживання під назвою Dicolor. Це в нас іде чеська селекція. Це в мене друге подоношення цього сорту. Грушки ось мають дуже гарний вигляд. Вага грушок приблизно 150-200 грам максимум. Це не є крупноплідний сорт. В моєму регіоні цей сорт, я вважаю, напевно, пізньо-осіннього терміну споживання. Довго не зберігається. Або ранньо-зимового. Це якщо його зберігати в підвалі. Бо в описі пишеться, що сорт зберігається до 4 місяців. Не знаю, в тому році були перші сигнальні плоди цього сорту, то плоди довго не зберігались. Але вони були дуже смачні, з такою маслянистою м'якушу, просто чудові. Сорт, бачу, плодоносе на кінцях пагинів, ось отак. Сорт є високостійкий до грибкових захворювань. Якщо сорт буде в полотіні, ось отакий вигляд у нього, не дуже яскравий. Йому потрібне сонце, щоб плоди були ось у такого гарного кольору. Цей сорт привитий в мене на підчепу ВА-29. Цей сорт сумісний з підчепою Айви, так що можна сміло прививати на Айву. Так само є цей сорт привитий в мене на дичці, але він ще не плодоносив. Це на новій ділянці. Як заплодоноси, обов'язково вам покажу, як він себе на ній поводить. Збір плодів цього сорту приблизно перша-друга декада жовтня. В тому році збирав третя декада вересня. Вони були не такі забарвлені, як ось в цьому році в мене на 15 жовтня. І чомусь почали осипатися. Ну, в тому році осінь була дуже дождлива, дуже багато було опадів. В цьому ж році осінь суха, жарка, таке враження, що це серпень місяць, а не вересень. І так само в жовтні у нас теж більш-менш класна погода. Оце з завтрашнього дня, з понеділка, передають дощі і похолодання. Ось зірвав грушу, бачите, як невдало. Давайте її попробуємо на зараз, який має вона смак. Дуже солодка. Її можна споживати зараз. Кислинки нема, є приємний аромат, але м'якуш скалуюча, мілкозерниста. Нас зовсім, в принципі, зерна я не чую. Соковита, ну, класний. Смак класний, але хто полюбляє маслянисті, то треба почекати. Ну, в принципі, хто полюбляє тверді, солодкі грушки, можна зараз споживати аж бігом. В принципі, на середину жовтня супер. Але вона зараз тверда. Ну, будемо чекати дозарювання і потім продегустуємо вже, коли настане маслянисте. Так, сьогодні в нас 13 листопада 2023 року. Ось вже прийшов час споживати цю неймовірно гарну грушу. Чесно кажучи, ми її почали вже їсти, тягати з підвалу десь 2 тижні тому. Вона вже була гарного смаку. Грушка, давайте побачимо, яка вага. Зразу кажу, вона не є крупноплідна, але є вона дуже смачна і дуже файна, така гарна. Товарність в неї, звісно, зашкалює. Ну і вага, в принципі, непогана. 200-250 грам, я вважаю, це непогана вага. Ось є отакі екземпляри поодинокі. 300 грамів, 300,5. 265. Є отакі невеликі. 170 грамів. Але не треба дивитися, що вона не дуже велика. Вона є дуже солодка і смачна. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині в цій груші. Вона така ж пливе, оце я її розрізаю. Вона є дуже соковита. М'якоть у неї масляниста. Давайте проміряємо, скільки цукру.
Так, побачимо по соку. Ого, соку скільки. Це трохи натискаєш, і воно все тече. Так, дивимось. Так, показує 14. Але я оце міряв, було цікаво, то показувало. Ось є груша зараз. Показувало в мене десь. Ось, давайте. Аж 17. Ану. Це теж вона. Мені цікаво було подивитися. О, тут 16. Ну, коротше кажучи, від 16 до 14. В залежності, де, на якій гільці вона трималась. Якщо було менше сонця, то, звісно, вона була не така. Ну, не стільки набрала цукру. Так, давайте попробуємо на смак. Соку капець. Солодка. Кислинки немає. Дуже виражений, приємний грушовий присмак. Такий грушово-медовий. Дуже солодкий. Клас. Ні, груша, як на мене, напевно, по п'ятибальній шкалі п'ятірочка тверда. І товарність, і смак. Просто клас. Давайте по соку покажу, що вона дійсно дуже соковита. Ось натискаю. М'яко ж така масляниста, все тече. О, бачите? Соку просто дуже-дуже багато. Оце єдине, що вона в моїх умовах не зберігається дуже довго. Вона рахується як зимового терміну споживання, але в моїх умовах Полтавська область, зберігання в моєму підвалі, виходить, що вона йде пізньо-осіннього терміну споживання. Можливо, якщо її зберігати в холодильнику, вона буде зберігатися набагато довше. Не знаю. Холодильника в мене немає, експериментувати нема де. Є трохи житті для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Будемо реалізовувати з 10 грудня по 10 лютого і в цей час вже будемо відправляти. А так всім, друзі, гарного дня. Ставте вподобайки. Всім до побачення.